таки люблю Україну. Я тут народилась і тут хочу жити. Таки люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. П'ятирічна Вероніка співає патріотичну пісню, аби підбадьорити тата, котрий зараз на фронті. Я його прошу, щоб він мені кожен день дзвонив, але він так, як виходить. Буває кожен день, буває через день, буває на одну хвилинку, буває трошки більше, як коли виходить. Він все про нас розпитує, як ми, як діти, як худоба. Чоловік пані Люби і батько Вероніки вже півроку, як на війні. Жінка самотужки тримає чималеньке господарство і виховує трьох дітей. Тож в цій родині зайвих рук не буває. Тому, коли дільничний інспектор запропонував допомогу, радо погодилася. Частковий заходить, ну я ще по роботі його знаю і так. І коли він дзвонить, коли я дзвоню, так заходить, да, допомагає. Дільничний інспектор Володимир Ліщук обслуговує 9 сіл Старокостянтинівського району. Офіцер каже, підставити плече тим, хто цього найбільше потребує, його громадянський обов'язок. Допомогти – це вирішення побутових питань. Наприклад, піднести твердого палива, піднести води до будинку, щось таке допомогти по домогосподарству. Родина Сидоруків не єдина у Старокостянтинівському районі, чиїх батьків мобілізували у військо. Правоохоронці району переконують, допомагатимуть таким сім'ям доти, доки чоловіки не повернуться з війни. Папа, привіт, я тебе люблю і хочу, щоб ти поскоріше вернувся. Юлія Стафурова, Старокостянтинівський район, для інформаційного випуску.